Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. Сьогодні у Чорткові розпочинається військово-історичний фестиваль «Чортківська офензива». Його відкриття відбудеться у селі Ягільниця Чортківського району о 15-й годині. Фестиваль триватиме 3 дні до 9 червня, повідомила Ольга Дембіцька. Розпочинається він з такого, скажімо, невеличкої реконструкції бою. Вже більш такий бій, який буде триватиме годину часу. Це буде і кінота, і буде броневики задіяні, панцирники. От все буде відтворено в самому парку імені Франка. У неділю, там, по-моєму, до 150 буде осіб задіяно у цьому відтворенні бою. Це люди як зі Львівщини, як з Франківщини, навіть з Одеси, Київщини. Тобто тут досить багато областей. Фестиваль, як саме, було вже започатковано в минулому році. Чортківська офензива – це фінальна операція української Галицької армії, яка захищала Західну Українську Республіку у 1918-1919 роках, розповідає доцент кафедри історії України Тернопільського педуніверситету Володимир Кіцак. Галицька армія була затиснута на невеликому трикутнику на півдні Тернопільської області між по лінії Чортків, далі річки Дністер і Збруч. І далі постало питання – здаватись, переходити на сторону УНР, переходити через Збруч або спробувати відвоювати свою землю. Галицька армія спробувала здійснити мобілізацію і на мобілізаційний заклик на протязі 2 тижнів відгукнулося 90 тисяч молодих мужчин. Мобілізаційний потенціал Галицької армії – це 3 тисячі галичан. Мобілізаційний потенціал поляків в той самий період – це 15 тисяч поляків. Погодьте, цифри дуже великий різнобій. Це приклад максимального використання мінімальних ресурсів і вдалого використання. Минулого року також відбувався військово-історичний фестиваль «Чортківська офензива». 40 учасників із Вінниці, Львова та Кам'янця-Подільського відтворювали реконструкцію військової операції Української Галицької армії 1919 року. За добу лікарі швидкої 346 разів виїжджали на виклики і госпіталізували 101 людину. У Тернополі було 156 викликів і до медзакладів доставили 45 осіб. Повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не надходило. Люди зверталися через розлади серця, підвищення температури тіла, підвищення та зниження артеріального тиску. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Ольга Гах. Сьогодні на Тернопільському ставі стартує чемпіонат України із віндсерфінгу у класах вітродошок RSX та Техно-293. У змаганнях участь візьмуть дорослі і юні віндсерфінгісти із Дніпра, Миколаєва, Донецької та Кіровоградської областей, місто Світловодськ. Головний суддя змагань – суддя національної категорії Михайло Райхерт із міста Київ. Як розповіла тренер команди «Тернополян», Олексій Нижегородов, у програмі регати планується провести 12 перегонів у кожному класі. Дистанція буде розташована у районі пляжу Циганка. Відтак, спостерігати за ходом гонок зможуть усі охочі. RSX – це олімпійський клас, який вже на 3 олімпіадах представляється спортсменами. І готуються наші спортсмени, особисто Сашко Тугарєв, який вже був в Бразилії 2016 року, він зараз готується на 20-й рік у Токіо на Олімпіаду. Техно-293 – це дитячий олімпійський клас. Також проводяться дитячі олімпіади юніорські і чемпіонати світу та Європи, на яких ми регулярно також беремо участь. Дистанція буде виставлена в районі пляжа Циганка і Правіша в сторону Білої. Там нема водорослей і такі більш сприятливі вітрові умови. Тобто з берега будь-хто може спостерігати, з пляжу Циганка буде дуже добре видно. Ці змагання є, як завжди, чемпіонати України, є відбірковими для подальшого росту. Це в цей раз відбираються спортсмени на чемпіонати світу та Європи. Серед дорослих це чемпіонат світу, який пройде в вересні на озері Гарда в Італії, а юніорські і дитячі – це буде перші змагання чемпіонат Європи в Ізраїлі в липні і в жовтні в Іспанії. На цю годину в мене все. Ми зустрінемось з вами о 8:00.